Початок робочого тижня разом із темою дня на телеканалі UA Волинь. Мене звати Микита Чибар. На Волині розпочалася реєстрація на пробне незалежне оцінювання, що триватиме до 31 січня. Про це повідомили у відділі інформаційної політики облдержадміністрації. Тож, як іде, можна буде зареєструватися на пробне ЗНО, які дисципліни можуть обрати учасники пробного тестування, а також де саме в області відбуватиметься пробне незалежне оцінювання. В подробицях розповість гостя нашої студії. Це Алла Корнейко, завідувачка Центру ЗНО та моніторингових досліджень Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти. Здравствуйте, пані Алло. Добрий день. Насамперед, хотів б з'ясувати, навіть у порівнянні таку провести паралель, чи суттєво змінився принцип реєстрації саме на пробне ЗНО цього року в порівнянні з минулими роками? Ну, ви знаєте, чесно кажучи, змін у принципах реєстрації немає. Окрім хіба невеличкої правочки, яка цього року буде, про неї важливо знати учасникам пробного зовнішнього незалежного оцінювання, ця правочка стосується тривалості часу, протягом якого можна здійснити оплату за участь у пробному зовнішньому незалежному оцінюванні. Адже ми знаємо, що пробне ЗНО – це процедура додаткова, яку пропонує український центр, регіональні центри, ну і їх представники на місцях. Це процедура платна і це процедура абсолютно добровільна. Воно не є обов'язковим для учасників, воно не є таким, що участь в якому є необхідною абсолютно для кожного, хто планує цьогоріч брати участь у сертифікаційній сесії. Разом з тим, ця процедура передбачає певні витрати, які держава не фінансує, тому ця процедура є платною. Ви зауважили, що є не обов'язково так участь, але втім, чи можуть якось побічно впливати результати пробного тестування вже на основну сесію? Це можливо чи ні? Ні, абсолютно. Результати пробного ЗНО не впливають на основну сесію. Хіба що учасник, який взяв участь у пробному тестуванні, він набагато вільніше себе почуває на основній сесії зовнішнього незалежного оцінювання. Досвід багаторічного проведення пробного ЗНО свідчить, що ті учасники, які спробували себе під час пробного ЗНО, приходячи на основну сесію, приходячи на пункт тестування, вони вже відчувають себе у знайомому середовищі. Для них нема такого психологічного тиску. Для них дуже важливо, що процедуру вони апробували, процедуру вони вже пройшли. Саме на цьому ми наголошуємо, коли говоримо про важливість проходження пробного ЗНО. Але ніхто не може змусити учасника пройти пробне ЗНО, можливо, десь в якихось закладах освіти будуть керівники чи люди, які відповідають за ЗНО, робити таке. Це ні. Кожен учасник може заявити свою незгоду з тим, хоча я би не рекомендувала, бо дійсно, пройшовши пробне зовнішнє незалежне оцінювання, набагато зрозумілішою для учасника стане процедура, набагато вона стане простішою і не такою тривожною, не такою, можливо, не так напружено буде себе відчувати учасник під час тестування. Чи буде якийсь передбачений певний часовий ліміт? Я маю на увазі завдань, які передбачені на пробному тестуванні, і якісь обмеження. Скільки часу буде дано саме учасникам? Справа в тім, що пробне зовнішнє незалежне оцінювання організовується для того, щоб учасники ознайомилися з процедурою. Тому воно передбачає абсолютно повторення процедури основного тестування. Це настільки важливо, що навіть під час пробного тестування учасникам варто пам'ятати про повне повторення процедури, не допускати порушень. Бо порушення, так само, як і на основній сесії ЗНО, на пробному ЗНО призведуть до того, що учасника буде позбавлено права роботи над тестом, незалежно від того, що він оплатив цю процедуру, що він, можливо, вважає, що це не настільки серйозно. Ні, все дуже серйозно. Ретельне повторення процедури на пробному тестуванні якраз таки і є головний сенс ознайомитися, спробувати свої сили, подивитись розрахунок часу. З приводу часу це абсолютно та сама кількість хвилин на кожен тест, як і на основній сесії ЗНО. Тому взяти участь у пробному, напевно, учасникам дійсно варто.
От якщо відштовхуючись навіть від вашої попередньої відповіді, психологічний тиск так перебороти, можливо, внутрішні хвилювання. Натомість могли би трішки закцентувати увагу на тім, чого не варто робити під час пробного тестування. Можливо, коли учасники пробного тестування вдаються до засобів підказок. Звичайно, так? Звичайно, не варто порушувати правила. Справа в тім, що процедура реєстрації починається для кожного учасника, починається з того, що він має зробити відміточку, що ознайомлений з порядком проходження пробного зовнішнього незалежного оцінювання. А в порядку, ну, дуже часто, як ми знаємо, ставиться відміточка, галочку поставили, пішли далі, щоб програма не закрилася. Ні, я рекомендую дійсно прочитати. Там дуже багато цікавого, там дуже багато зрозумілого. Там зрозуміло, коли ти на пункт зайдеш. Там зрозуміло, коли, в які часові межі треба потрапити до пункту, що не прийти в останній момент, бо пункти закриваються на вхід за 10 хвилин до початку власне тестування. Там зрозуміло, що треба з собою мати, там прописується. Там написано, що не можна з собою мати, що не можна з собою тримати. Мається на увазі, які засоби зв'язку, чи, як ви кажете, допоміжні матеріали, яких не варто мати при собі. Дійсно, я повторюся, ми настільки ретельно повторюємо процедуру пробного, що в нас навіть 2 роки тому був випадок, коли за користування мобільним телефоном учасника було позбавлено права працювати над тестом, хоча користування мобільним телефоном було навіть не в аудиторії. Тобто учасника немає можливості навіть це оскаржити? Навіть немає можливості це оскаржити. Він поставив галочку, що ознайомлений з правилами проходження, з порядком проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Значить, він знав, що цього не можна робити. І він знав, що він буде позбавлений права проходження тестування. Ця людина, ну, спокійно тоді зреагувала. Більше у нас минулого року у нас таких випадків не було. Я сподіваюся, цього року не буде, тому що досить активно ми проводимо роз'яснювальну роботу. І, ну, мені здається, що зараз про те, як варто готуватися, як варто прийти, коли, в якій годині, що з собою мати, що не мати, то, напевно, учасники ЗНО і пробної основної сесії знають. Також про вимоги. Вимоги до учасників. Чи всі мають можливість брати участь у пробному тестуванні? І могли би трішки розповісти про подробиці оцей порядок реєстрації на пробне незалежне оцінювання? Чи стосується це винятково учнів 10-11 класів? Чи це можуть бути слухачі, студенти, заклади професійної чи профтехнічної освіти? Да, я почну з другої частини вашого запитання. Так. Процедура реєстрації на пробне ЗНО абсолютно доступна для всіх бажаючих учасників. Учні 10 класів – ця категорія, яка ще не виходить на основну сесію ЗНО, але активно беруть участь у пробному тестуванні. Люди, випускники минулих років, люди навіть, ну, скажімо так, середнього віку. У нас минулого року була учасниця, яка брала участь спочатку в пробному, а потім в основній сесії, якій на момент участі в ЗНО було 42 роки. Очевидно, людина вирішила або подивитися процедуру, або, можливо, це чиясь мама, або, можливо, ця людина вирішила щось змінити в своєму житті, вступити до вищого навчального закладу на таку спеціальність, що не пов'язана з її попередньою освітою. Зрештою, обмежень немає жодних. Єдиний, можливо, момент. В процедурі зовнішньої останнім часом суттєво розширюються можливості залучення чи створення умов для учасників з обмеженими можливостями, обмеженими фізичними можливостями. Однак, далеко не всі ще умови ми можемо не для кожної категорії таких учасників ми можемо створити умови. Наприклад, ми можемо створити умови для проходження пробного ЗНО для учасників з певними проблемами слуху. Для таких учасників буде надано можливість користуватися послугами сурдоперекладача. Біля цього учасника буде сидіти сурдоперекладач. Якщо учасник має проблеми опорно-рухового апарату, так звані візочники. Для них теж створено умови. Цей учасник буде приписаний до того пункту, де обов'язково є пандус, де обов'язково є туалетна кабіна. Так, власне, хотіли уточнити, як з'ясовано, до якого саме пункту пробного тестування потрібно звернутися тому чи іншому учаснику. В даному випадку під час реєстрації кожен учасник, якщо учасник ось такої категорії, про яку ми зараз з вами говоримо, ці учасники повинні обов'язково підвантажити до реєстраційної програми
програми, в програмі є така можливість, медичну довідку, яка зазначає, що для цього учасника треба створити спеціальні умови, особливі спеціальні умови. А загалом, куди саме приписано учасника, це все буде зазначено на інформаційній сторінці учасника. Загалом, реєстрація, як ви вже сказали, триватиме до 31 січня. Дуже важливо в процесі реєстрації не просто заповнити електронну реєстраційну форму, а і здійснити оплату. Оскільки, як я вже говорила вище, це процедура платна, регіональні центри використовують кошти для проведення, для організації, для потім для перевірки робіт, то вони беруть до уваги, регіональні центри беруть до уваги, як зареєстрованих тих, по кому вже проведено платіж. Якщо платіж учасник здійснив, то на інформаційній сторінці такого учасника проти заяви, проти статусу заяви буде прописано оплачена. Це учасник повинен сам проконтролювати. Коли він здійснив реєстрацію, заповнив реєстраційну картку, здійснив оплату, йому все одно треба буде ще раз зайти на свою інформаційну сторінку і подивитися, чи зазначено в статусі заяви, що вона оплачена. Які дані повинен вказати учасник реєстрації? Насамперед, учасник вказує свої персональні дані і, звичайно, він має чітко визначитися з тим, який предмет він хоче пройти в ході пробного ЗНО, адже ми знаємо, що пробне ЗНО у нас відбудеться лише 2 дні, відбувається, ну це традиційно, 2 суботи. Як правило, це раніше було на початку квітня, зараз трішки зміщено в зв'язку з політичними подіями, в нас будуть вибори президентські, тому пересунуто на середину березня. 16 і 23 березня у нас буде пробне ЗНО, і відповідно 16 березня можуть всі учасники пройти лише один предмет, це буде тільки українська мова, в силу того, що це обов'язковий предмет, і велика кількість бажаючих завжди реєструється на нього. А другий день, 23 березня, вже будуть всі предмети зі списка. Тобто учасник може одразу взяти участь не в одному, а в кількох? В двох. 3 дисципліни так, всього? Так. Дві дисципліни під час пробного. Один день тільки українська мова, а другий день одна із тих, що залишилися. Угу. Бо лише 2 дня пробне, і воно все починається в один час. І, відповідно, якщо учасник вирішив взяти участь у пробному тестуванні, то він вже мусить вибрати один з тих 10 предметів, що залишилися, крім української мови. Це тема дня на телеканалі UA Волинь. Нагадаю, що спікер студії сьогодні з нами, завідувачка Центру ЗНО та моніторингових досліджень Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти Алла Корнейко. А наша тема звучить «Реєстрація на пробне ЗНО 2019». Я пропоную нам з вами зараз переглянути відеоматеріал, саме чи виникали труднощі із реєстрацією на пробне ЗНО у Діани Савчук, учениці Луцької школи номер 1. Про це дізнавалася наша знімальна група. Учениця Діана Савчук цього року закінчує Луцьку спеціалізовану школу номер 1. Каже, часу не гаяла, аби зареєструватися у пробному зовнішньому незалежному оцінюванні. Я зареєструвалася буквально 10 хвилин і війшла в перших 300, яким перевірять роботи. І мене досить таки здивувало, тому що я реєструвалася о 1-й годині того числа, і я була здивована, що я була лише 165-та. За словами 11-класниці Діани Савчук, пропускати таку можливість не варто, оскільки це можливість випробувати свої сили і хвилювання. В тебе там буде металодетектор, тебе будуть обшукувати, і взагалі, чи це сильно впливає, от саме ця атмосфера. Я звернула увагу на математику, оскільки кажуть, що вона є найскладнішою, і я пішла саме на неї. Є одна проблемка через те, що я хотіла ще піти на англійську, але так як не можна здавати 2 предмети в один день, то в мене не вийшло цього зробити. Але все ж таки багато говорять, що на англійську потрібно йти саме через заодіювання. Аби пройти вишкіл учасника ЗНО, потрібно порадитися із випускниками минулих років, переконана учениця Діана Савчук. Одні казали, що все ж таки немає чого боятися, і інші налякали так. Добре. Минулого року були дуже складні завдання, і я дуже сподіваюся, що цього року буде легше. Так, це були думки.
помилки учениці, нагадаю, Луцької спеціалізованої школи номер 1 Діани Савчук. Пані Алло, якщо маєте бажання, ви можете прокоментувати. Можу прокоментувати одне. Учасниця сказала слово «обшук», яке, можливо, не зовсім правильно звучить. З допомогою металодетектора під час основної сесії ЗНО здійснюється контроль за дотриманням учасниками процедури. Тобто процедура ЗНО рівна однаковісінька для всіх, і всі учасники повинні бути в однакових умовах. І за допомогою металодетектора, причому це робиться далеко не абсолютно на всіх тестуваннях, приходить нам повідомлення мало не в останній момент з регіональних центрів, чи буде металодетектор, чи не буде. Так ось, за допомогою металодетектора просто працівники пункту тестування контролюють, чи учасники дотримуються прав, чи не мають ось тих саме заборонених предметів, про які їм нагадується неодноразово. Під час входу на пункт тестування, потім під час входу в аудиторію, під час перед початком, власне, на початку тестування, та й навіть на робочому місці учасника зазначено, у вас не повинно при собі бути таких предметів. Тобто кожен учасник знає, що він не повинен мати. І в даному випадку металодетектор – це такий, знаєте, малесенький момент, такого твердої руки, так би мовити. Це ні в якому випадку не обшук. Це контроль, причому ми стараємося... Це такі певні застереження, так? Застереження, так. Угу. Ми співпрацюємо в даному випадку з правоохоронними структурами, з ними укладаються договори, і вони всі проходять навіть інструктаж, наскільки толерантно і коректно треба здійснювати оцей контроль з допомогою металодетектора. Я хотів би також звернути вашу увагу в сюжеті учениця Діана Савчук, вона обмовилася про те, що складно, коли є певні вподобання щодо того чи іншого предмету, і є обмеження, оскільки треба визначитися і з першим, очевидно, це українська мова, і з другим предметом. Як тоді, чим послуговуватися таким учасникам, чи зважати на рівень складності, попри те, що це не відповідає своїм вподобанням? Чи все-таки це якісь інші міркування повинні бути? Ми не можемо піти на зустріч всім учасникам, на жаль, щоб дати можливість складати пробно 3 теста. Оскільки головний зміст пробно ознайомитися з процедурою, то проходження 2 тестувань вже процедуру настільки зробить зрозумілою для учасника. А те, що під час, другого дня тестування, 23-го числа, це буде цього року, 23 березня, учасники матимуть можливість вибрати собі предмет, як ви кажете, або за рівнем важливості, або за рівнем уподобання, напевно, тут хитро поступають і мудро поступають десятикласники, які один рік, знаючи, що ще не йдуть на тестування, вони йдуть і апробовують тести, які вони будуть бачити, які будуть проходити їхні колеги там з одного предмета, а вже на другий рік, в рік власне тестування, вони вибирають вже собі предмет, який, можливо, є складнішим, чи який, можливо, є важливішим з огляду на те, що саме цей сертифікат треба буде там подавати при вступі до вищого навчального закладу, і він буде мати більшу вагу при вступі до вищого навчального закладу. А чи дійсно це зі слів героїні сюжету є так, що один предмет, на нього потрібно звернути увагу, там, приміром, математика, він є складнішим, аніж та англійська мова? Ви знаєте, хоча організатори пробного тестування зважають на рівень складності тестів, однак складність тестів, що на пробному, що на основній сесії, вона абсолютно корелюється програмою. Програмою, навчальною, шкільною програмою, за якою навчаються учні. І в даному випадку думати, що, можливо, математика минулого року була там складніша, то я цього року піду на математику, можливо, це і не дуже варто. Можливо, складнішою є процедура проходження, суто по процедурі проходження іноземної мови, оскільки там є аудіювання. То ми очікуємо, що знову, так як і минулого року, буде багато бажаючих апробувати процедуру аудіювання. Бо це ще поки що новинка. Хоча це другий рік повторюється, але все-таки це ще поки що новинка для наших учасників. Ми на початку ефіру вже трішки згадали і про вартість тестування. Як і хто визначає вартість у пробному тестуванні? Вартість тестування загалом цього року не набагато більша в порівнянні з минулим роком. Трішки вона, звичайно, зросла з огляду на, напевно, і інфляційні процеси,
економічні процеси, які в нас в країні відбуваються. Якщо минулого року вартість одного тестування була 132 гривні, то цього року 138 гривень. Це для учасників з Львівського регіонального центру, тобто три області – Львівська, Волинська та Рівненська. 138 гривень за одне тестування. Відповідно, учасник, який хоче взяти участь у двох, він має сплатити суму вдвічі більшу. Причому, я, можливо, не звернула ще на це увагу, але я дуже би хотіла учасників застерегти. Просто проходження електронної реєстрації ще не є підтвердженням вашої реєстрації. Обов'язкове роздрукування квитанції, обов'язкова проплата. Причому проплату треба здійснити впродовж 3 робочих днів від моменту реєстрації. І якщо врахувати, що реєстрація в цілому у нас закінчується 31 січня, то останній день прийому платежів – це буде 5 лютого, там з урахуванням вихідних днів. Після 5 лютого квитанції, на яких буде стояти дата після 5 лютого, не будуть братися до уваги. І ще, напевно, один важливий момент – не участь у тестуванні після здійснення проплати не означає, що кошти будуть повернуті. Кошти в даному випадку не повертаються. Тому перш ніж іти на пробне тестування, треба, очевидно, серйозно зважити на своє бажання взяти участь у пробному і на важливість для себе, для свого майбутнього, для майбутньої участі в основній сесії зовнішньої, важливість проходження пробного зовнішнього незалежного оцінювання. І ще, говорячи про реєстрацію, я з вашого дозволу ще скажу, що хоча реєстрацію кожен бажаючий може провести вдома, в домашніх, в спокійних домашніх умовах, з власного, навіть з гаджета свого, не обов'язково з стаціонарного комп'ютера. Разом з тим, для учасників, яких можуть виникати певні запитання, ми в нас в центрі ЗНО Волинського інституту післядипломної освіти відкрили реєстраційно-консультаційний пункт, де надаємо допомогу, де надаємо не лише консультаційну допомогу, а можемо навіть і допомогти здійснити реєстрацію для учасника. Головне, з своїми документами і з чітким розумінням, який предмет я хочу апробувати, прийти до нас в центр. Скажіть, будь ласка, чи вже визначено, оприлюднено вже повний перелік пунктів, де передбачене пробне тестування ЗНО в області? Справа в тім, що точно пункти ми будемо знати тільки після 5 лютого, коли вже будемо знати загальну кількість людей, які зареєструвалися. Станом на сьогодні ми можемо лише заявляти про наміри. Ми маємо намір відкривати пункти в усіх районних центрах, в містах обласного значення, ну, зрозуміло, обласному центрі, причому не один пункт буде в обласному центрі, в перший день тестування. Це на українську мову. Єдине, крім Шацького району, в Шацькому районі попередньо заплановано відкрити пункт тестування в селі Світязь. А другий день пункти тестування поки що заплановано відкривати в Луцьку, Нововолинську, Ковелі, Камінькаширську і в Маневичах. Ну, єдине мушу сказати, що тестування з іноземних мов, яке передбачає пункти, що будуть обладнані аудіотехнікою, буде відбуватися в Луцьку і у Ковелі. Тому бажаючим, хто реєструється, треба цей момент враховувати, що треба буде доїхати. Ну, я би навіть рекомендувала, після того, як вони на своїй інформаційній сторінці побачать, де вони саме проходять тестування, а ця інформація там з'явиться в районі 25 лютого, ну, до 25 лютого там має бути ця інформація, то учаснику, можливо, і варто було б ще до дня тестування побувати в пункті, подивитись, наскільки легко туди добратися, наскільки швидко туди можна добратися, щоб не було надзвичайних випадків, як, ну, буває часом, що учасник, який проплатив, який абсолютно правильно здійснив реєстрацію, має величезне бажання, але через транспорт, через якісь інші обставини не може потрапити до пункту тестування, бо прибуває до пункту тестування після кінцевої години, хвилини, коли вже пункт закривається. Що потрібно врахувати мешканцям об'єднаних територіальних громад? Скажу вам, що територіальна реформа не вплинула на принцип організації пробного зовнішнього незалежного оцінювання, тому що ми прив'язуємося до при реєстрації на основну сесію до того, в якому саме закладі навчається дитина. Там в закладі буде людина відповідальна за реєстрацію, за створення реєстраційних комплектів учасників ЗНО. А на пробному ЗНО це абсолютно добровільна справа. Кожен може реєструватися незалежно від прив'язки до місця проживання. Пункти відкриватимуться в районних центрах. Районні центри у нас ще зберігаються, незалежно від того, що вже і виникли об'єднані територіальні громади.
Тобто, так само, як і іншим учасникам, жителям ОТГ, вчасно зареєструватися, вчасно здійснити оплату, зайти на свою інформаційну сторінку, роздрукувати запрошення, щоб мати його перед очима, чітко знати, в якому пункті будеш проходити тестування, приїхати заздалегідь подивитися на цей пункт тестування. Ну, ось такі рекомендації. Власне, ще одне уточнення про процес пробного тестування. Як довго будуть опрацьовані результати учасників, які все-таки визначилися і взяли участь? Тестування. От сюжету, який щойно прозвучав. Вказали так, що 165-та. Так, вона 165-та ця дівчинка. Загалом регіональний центр, Львівський регіональний центр запропонував цього року такий бонус. 300 перших, що зареєструються першими і першими здійснять оплату з української мови, і 300 перших, які зареєструються, здійснять оплату з математики, це будуть ті щасливчики, кому буде роботу перевірено, відкриту частину, роботи так буде перевірено спеціальними, а вчителями-екзаменаторами. Тобто ці діти отримають абсолютно результат, ну, побачать повністю результат своєї роботи. Що робити тим, хто не став цим щасливчиком в числі перших 300? Їм треба впродовж 3 днів з моменту тестування, з дня тестування, враховуючи день тестування, завантажити свої відповіді до спеціального сайту. Цей сайт буде не сайту, перепрошую, а ресурсу. Ресурс називається «Визначення результатів пробного ЗНО» на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Зайшовши туди, учасник отримає електронний бланк, куди зазначить свої відповіді, які він дав щойно на пробному тестуванні. І система йому скаже, де правильно, де неправильно, скільки балів цей учасник здобув. Єдине, що система не зможе перевірити твору, або ця частинка, власне, висловлювання з української мови, система не зможе перевірити задачі. Очевидно, з цим треба буде йти до вчителя, свого вчителя в школу, показати, порадитися. Можливо, вчитель допоможе зробити на основній сесії краще. Ось цей момент, 3 перших дні, але ресурс буде працювати лише 3 дні. Тобто 16, 17, 18 для української мови і 23, 24, 25 для інших предметів. Власне, результати будуть не відразу, а на 5-й день. З української мови 29-го, 22-го, а з інших предметів 29-го. Пані Ал, маємо 30 секунд. Символічно на завершенні. Як і коли відбуватиметься реєстрація осіб для участі в основній сесії незалежного оцінювання? Основна сесія реєстрації в нас розпочинається 5 лютого, триватиме до 25 березня, але раджу всім врахувати день 18 березня, бо до 18 березня треба буде зареєструватися на ЗНО тим, хто проходить його як державну підсумкову атестацію. Я вам на разі дякую. Дякую за співпрацю, за те, що завітав до нашої студії. Нагадаю, що в нашій студії упродовж крайніх 26 хвилин була завідувачка Центру ЗНО та моніторингових досліджень Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти Алла Корнейко, з якою ми говорили та з'ясовували усі тонкощі підготовки і реєстрації на пробне ЗНО 2019. Дякую всім за увагу. Мене звати Микита Чибар. До зустрічі завтра цієї ж пори.